Так, друзяки, всім добрий вечір. Значить, хочемо Сані відповідати на вопрос насчет заливки бетона в ангарі. Потріскався, тріщини в два пальця, вода зійде, бетона не буде. Ну, зараз ми підемо на ангар, я покажу, що. А перед цим покажу тюльпана, бо, судя по всьому, ми його будемо із Сані переводити он в той сарайчик. Ми вже дрова попиляли і дрова перевезли, вже навіть і другі дрова привезли КАМАЗ. В той сарайчик тюльпана заберемо, а тюльпан, що у, ну, де всі свиноматки, бо вона в нас покрита. Показуємо тюльпана. Тюльпан на вихід. Ну як, ми зараз його не будемо, звісно, переводити. Ось тюльпанша, ось тюльпан. Іди сюди, тюльпанчик. Іди сюди, голубе сизе, іди сюди. Мій теракло малий. Значить, убирали, отсюда був у нас кабанчик один, ну, такий як тюльпан, коротше. Вес був більше 200 кілограм. Сьогодні у нас 27 число, через 3 дня, йому ровно 8 місяців. І оце ж я хочу узнати, чи буде він у 12 місяців 300 кілограм за год. Раді інтереса. Його ми туди переведемо, а ця діваха в нас покрита. Все нормально. Петля в нормірованому состоянии. Росте здорово, її треба на норму садити, бо ожиріє дуже. Ну а тюльпана так і будемо кормити, як і кормили. То, що там мені писали, там я перед цим знімав ролик, як їм було 7,5 місяців, мені кричали, в них нема 120, 150 і так далі. Ми все важили. Для себе я роблю, ну, якби такий провірочний, хочу зробити тест. Чи буде інтересно мені викормити одного 12 місяців і реалізувати? Чи буде він вийде так само по деньгам, як два штуки за 6 місяців? Да, тюльпан? У мене для тюльпана особе отношення. У нього завжди є їда, вода. Бачите, який він. Вона здоровий, це просто. Ну він більший вік, ніж ми його різали. Набагато, ось я дивлюсь так. Ну зараз я ось примерно, щоб сісти на тюльпана. От, ноги не достають, щоб сісти. Та він і не чувствує, що я на ньому сиджу. От. Тюльпанчик, тюльпанчик. Ну здоровий, що? Ні, то кажуть, що маленький, в ньому 120 кілограм. Ми обміряли останній раз, ну це ми робили 7,5 місяців, і тоді по таблиці він був більше 200. Ну це ж інтересно, тюльпан витягнути як 2, по 6 у 12, чи ні? Ну я думаю, залишилося 4 місяці, грубо говоря, от йому буде 8 місяців, 9, 10, 11, 4 місяці залишилося, за 4 місяці чи набере він там, в районі 90, 85-90 кілограм. Якщо набере, це буде шикарно. Подивимося. Ну, а тюльпана ж ми рано чи пізно уберемо в кінці літа. А це останеться дівчинка, щоб ми її знали, це ну, тюльпанша ми її назвали. Вона з ним, ми їх зараз туди-сюди наготовимо, там побілимо, попідбілюємо. Та-да, і комарі покусали. Оце ж комарі покусали, теж щось комарі посидні. Да? Тюльпанша. Оце ось вони. Здорові, дай. Ну так. Оце вони ось свинки, яких є постійно корм, повна кормушка. Оце хто так хорошо ростуть. От свиноматок F1. От F1. Ось корм, та що в них валом, їм їдять, кстати, дуже-дуже мало, взагалі мало. Оце насипав, оце це вчора чи позавчора насипав? Позавчора. І оце ще днів два не треба сипати. А що воно, чуть-чуть поїло і все, і спить. І бачиш, і тут почистіше вода. Ну так, вони ж ходять. А, вони тут сплять напроти вікна, вік. Вікно дує. Треба витягнути вікно, так.
І ми їх хочемо порозводити, ну, кожного на своє місто, і тут вимивати, вичищати, все приводить в порядок, викачувати, ну, тобто готувати на нову партію 20-25 штук. От я буду робити отйом, я хочу забрати у свиноматок поросят 25 штук, там 27 їх чи 27 штук, ну там два хрячка з яйцями, то на продаж. 25 штук і всіх зразу сюди попробую. Не туди для отйому, а потім сюди, а зразу сюди, воно ж тепло, щоб не сильно этот. Ой, і поїлочку їм підняти. Ізвиніть, дівчата і хлопці. Деякі хороші. А це тюльпана брат, ось, у вікно, бачите? Пошли тепер по ангару покажу. Тюльпана показав. І зараз покажемо Сані по... Я думаю, брата зарізали. Брата зарізали, це ще один. Тюльпашка. Не знаю, як він піде, але будемо питатися відро, вірьовку за задні ноги. І може тюльпан за мною побіжить, а вона ж ця... Побіжить. А тюльпанша не побіжить. Значить, перву тюльпаншу... Так нам їх в різні міста. Тюльпана потім. Ну, теж ролик потім знімемо. І так, дивимося по ангару. Тріщини впали, вода зійде. Другий міксер, одна вода і так далі. Іди Вік, в той дальній угол, щоб видно було всю залівку. Іди, іди, далі, далі, далі. І ще далі, і ще далі. Друзі, тріщин в палець немає, вода не зійшла, бетона немає і так далі. Тріщини, на другий день у вас все воно буде в тріщинах. І от такі коментарі пишуть, пишуть і пишуть. Ось бетон. Он, Саня, скажи, як залівка? Ось отак залівка. Є, де от рейки осталась якась полоса. Ну, понятно, все ідеально ми рейкою не зробимо. В принципі, непогано. Що ми зробили і що ми зараз робимо? Саня взяв, після того, як вже можна було після залівки сюди заходить, і Саня взяв, позатирав усі шви, де ми крутили шифер. І для того, щоб там, ну, пшеничка ніде не просипалась, бо куди була щель між шифером, там пів сантиметра, сантиметр. Саня їх позатирав. І ми так і оставили. Потім ми почали, ну давай же ж погрунтуємо зерносклад. Він же металом обшитий. Погрунтували, а воно якось виділяється до общого фона. І вирішили ми повністю все в один мотив закатати. Все таки зробили. І зараз ось лазимо, іде в нас якийсь сварочний шов непогрунтований. Ну, от, допустимо, соєднення ось отут, діагональні зв'язки були непогрунтовані, ми все грунтуємо. Ось іменно самі стойки, діагоналі, всі ці соєднення, де були у нас сварочні шви. І зараз у нас осталось, що у нас осталось, Сань? Та половина, так? Да? Дві труби. Дві труби. О, на ті, так? Да? Дві труби, і ми хочемо ферми, тому що ферми, як ми їх з дядь Сані поварили, вони стояли на землі, а Віка їх грунтувала. І внизу, куди є непогрунтовані. Ми зараз хочемо занести ліса і грунтувати. Ну, а так все вийшло. Так же ми, ну, ось сюди можна підійти. Саня позатирав усі шви і також позатирав, де тут іменно ці наші полочки, що ми зробили, закривачки. Ми теж їх позатирали і теж їх покрасили в один мотив. Ну, щоб воно було по-людськи. Покрасили. Ну і покрасили все в один, да, все в один мотив, щоб воно було. І отак все, разнобоя немає, тож були діагональні білі, ті рижі, то, ну, воно ж було, де що ґрунтоване ми ставили, а де що там таке. Ну, отак вийшло. Оце отак по залівці. І тут, я, кстати, зашив вікно часть металом того, що форточку оставив із зернового складу, тому що, думаємо, тут буде насипів пшениці аж поверх. Поверх нашої стінки і отут аж іти аж сюди, ось сюди. А може і далі трохи. Двері
із кормоцеха будуть ось отут. Ми їх обов'язково зробимо, але трошки позже. Також насчет ворот. Ворота мені вийдуть, я вже прикидував, плюс-мінус 20 тисяч гривень. Я зараз став тратити ці гроші не готов, тому що в мене є другі моменти, що я хочу купити, теж, щоб то там зробити, то там доробити, то там підробити. І ворота буду робити, рішив, аж в кінці літа. Туди вже дід Саня сварщик освободиться, він зараз там по роботам, по шабашкам освободиться, і ми з ним поваримо, потім не спіша, як жарко не буде, поваримо ворота, повісимо, все зробимо. І, ну, щоб, коротше, не зразу втратиться, тому що мене вже ці затрати, вже так воно достало все. Рішили ворота, поки не спішить. Так воно і все виходить, більш-менш рівненько, а тут, а на в'їзді, просто шикарно. Також пишуть, що типу, як машина заїжджатиме, там, де кінець, обламає бетон. Та хай обламує, раді Бога, воно де треба йому обламається, а далі буде нормально. Воно там катастрофи ніякої нема, там ще ми щось будемо робити, потім може бетон підрізати, чи якусь дорогу будемо соединять, прямо робити, ну це в будущому. А так, отак вийшов, який у нас ангар для зерна. І саме головне, у мене везде позаканчувалась пшениця, і я почав брати в тому вагоні, що ми готовили прошлий год, пшеницю. Яка ми той вагон зробили металом, внутрянку обшили, залили бетоном на пленку і всі бігбеги поставили там на бетон. І я думав, якщо на бетон, ой, на пленку залити бетон, чи буде влагу тягнути пшениця, мішки і так далі. Як ми тут зробили, ми на пленку залили бетон. І пошить, я там покажу, що вийшло. Тут у нас вийшло ось отак. Тут ось все повисохало, все нормально. Де тут край обламається, нічого страшного, чи трещина появиться, воно несущественно. От ми почали з той партії вже брати пшеницю, бо вже везде, де була, вона позаканчувалася. І ми хочемо іменно... А, ну і ще тут залівку ж поробити вокруг, ну то вже таке, то вже треба буде. Зараз погода вроді би налажується. Ось дивіться, друзі, у мене тут осталась тільки пшениця. Це я її тільки-тільки почав брати. Упав бігбег. Ми ж один бігбег забрали, а тут бігбег упав. Він уже вік тоді був нагнутий. Я думав, ну вистоє, а він упав. Ой, пшеничка, звісно, золота. Ось дивіться, зараз я туди зайду. Це зараз будемо, кстати, в тачку собирати. Ось отут у мене стояв бігбег. І цей бігбег підпирав оцей бігбег, а цей чуть-чуть був завалений. Ну, зараз, коротше, соберемо, нічого страшного. І я тут а що зробив? У мене перед цим був в мішках, і нічого не зроблено було. І тут миші гризли страшне. Ми що з Саню зробили? Внутрішню частину, ось покажи, Вік. Ми зашили металом, отак. Ну, метр обшили металом, який був старий. А низ застелили пленку, подушку, пленку. І залили цим, залівкою зробили, бетонну залівку. І я прямо так бігбеги ставив на бетон, і от воно зиму простояло. І ми один бігбег забрали ось на днях дробить. Вся пшениця на бетоні суха, чиста, нічого, ні під мішком мокрого не було, ніде нічого. Тобто в моєму випадку в ангарі можна сміло хранити пшеницю на бетоні, не треба ні пленки підстеляти, ніде нічого. І тут оцей год, оце всю зиму пролежала пшениця, ну, з прошлого года. І мишей нема. Того, що внизу зашитий, вниз обшитий металом і залито бетоном. Це мені писали, що тут ти робиш ангар, крисятник, мишатник, що там тільки не пишуть. Ось вагон, де внутрі вата і пінопласт, ще совєтський вагон. Там же стіни для мишей, то що треба, і що тут, ні одної миші нема. Ось пакетики лежать і не погризені. Я кидаю, а їх ніхто не гризе. Коротше, отак.
Оце, що в мене осталось пшениці. Я зараз навіть скажу, скільки біг-бегів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 біг-бегів. По нашим почотам 800-850 кілограм в одному біг-бегі. Десь так, ми считали тачками, як возили, відрами считали в один біг-бег, ваза 800-850 кілограм. Ну, там, може, трошки більше, може, трошки менше. Та воно, ну, плюс-мінус. Ну, я бачу, що нам хватить його до нової уборки з головою, ще після уборки хватить. Якщо навіть візьмемо, може, чисту пшеницю, то все одно чиста хай буде лежати пшениця, ну, свіжа. А цей будемо пользуватися, а та хай вилежується. Думаємо так зробити. Ну, а тут я все відсюди заберу цей год. І тут в мене буде мастерська, де я вже можу займатися там своїми всякими нюансами, моментами. Бо ніде мені притнутися і ніде займатися іменно те, що мені хочеться. А зима буде, время хвататиме, і тут буржуйку розтопив і роби собі потихеньку. Ну, от біг-бег упав тяжовий, нічого зі мною. Ну, зараз будемо в тачку надбирати і попідмітаємо. Наведемо зараз, коротше, порядок тут. Хороша пшениця, чиста. Це, кстати, пшениця другого сорту, по-моєму, да. Робили експертизу, що, ну, це на муку хороша. Ось, а так ми ось лазимо. Ось, як Санька. А туди ж лестницю наверх не поставиш, да, Сань? Ну, да, на брус залазить, да? Ну, да. І тут я так, як і казав вам, що у мене на кормоцеху там таке сіно, солома в тюках, всі якісь там каструлі, часть лісов, бруски, доски, профліс, який пооставався, я там порозкладував. Тобто є місто, куди його дівати. І отже, бачите, от, допустимо, якщо тут ми всі вершки поробили, от іменно, де з'єднається ферма із стойкою. Все погрунтували, ніде сварки нема, ржавчини нема, ніде нічого, все нормально. То та сторона, то осталася, де Саня, а там іменно в двох містах. І самі ферми, ось бачите, ось ця ферма нормальна, а ця ферма, от внизу видно, не погрунтована. Ось бачите, біленьке, риженьке. Оце ж будемо ґрунтувати, зараз ліса із лісов доставати. Ну так, друзі, ось вийшла залівка. Щоб вам общий вид показати, ось отак. Отже, бачите, полочки поставив, що треба. Це гвозді у нас тут, маркер. Всякі саморези, молотки, ну все, що треба, ось, клади, де хочеш, по всьому периметру. І так, як я й казав, перед завозом самої пшениці буду на оцю ось раз, два, три і чотири. Зроблю розтяжки сюди вовнутрі. Зачем? Можна і не робити. Ну я зроблю на всякий случай, бо висота хороша, а труба в діаметрі не дуже. Вона і стінка товста, стінка хороша, а труба сам діаметр не дуже. Зроблю, щоб не випирало, бо пшениці вже будемо навалювати, навіть може трошки з горки, аж туди під вікно, під оце. А так. Саня, ти бачив, там біг-бег упав? Біг-бег упав, бачив? Отой крайній, що його закосило, поняв? У. Нічого, вивалився, зараз треба зібрати пару тачок. Короче, отак, друзі. Всім спасибо за внимание. Не забувайте хвостики ставити уверх. Ну, ось по периметру пройдемося. Скільки казали, що? Що ти ото городиш? Що ви ото тулите, що ви ото видумали таке? А, розбирай свою городуху. Ого,
Городуху. Ну, типа городю я, щоб попало, понял? Як стойки ставив, так. Да. І десь попропадали ті вже. Може і дивляться, ті кажу, вже нічого не пишуть. Так що всім вам всього самого найкращого. Не падайте духом. Залівка, не переживайте, все супер. Ну, воно і так видно. Все, завозь зерно і висипай. Я не проламаю, ні? А ти не вставай на профліс, там на брус вставай. А при чому профліс? А на брус ні, не проламаєш. Так що всім пока.